Ну що ж вам, родні мої, записати? 200 ватна лампочка того у нас лежить. Включена послідовно, запобіжник у нас не вигорів, у нас згоріло тільки TNI 280 я поставив, була 278. Нам забезпечити треба 12 Вт, типа 2,5 ампера, 5 вольт ВСБ. Ось такий блочок питання, лампочка зараз 200 Вт на 5 вольт. Ключика достаю, включаю. Так, проблеми нема. А це ремізмірення ДЦ, дежурка. Пять 117 є. Хорошо, включаємо. Єс. Пробує накалятися. Ну, зараз ми у мене 250 в сеті, правда. Постоянка. Чуть-чуть бере. Но PFC. Ну, 386 вольт є. От. І на вході. Зараз через такий от накал лампочки у нас на вході АЦ 224 вольт. Все, на виході 12. 5. Все собі як хочуть. От. Транзистори буду запаювати. От, у 200. Отакого от. 247 корпусі. То беушний з оригінального. Беушний. Розгляну параметри цього і параметри цього, які з них краще беремо. Дев'ятінка. Це 90, щось подобає.